Привіт, мене звати Вікторія. А мене звати Тетяна. Ми будемо представляти Дніпро на конкурсі краси. Miss Top of the World Plus Size Ukraine. Вересня 2019 року 26-річна Вікторія Сковоронська та 32-річна Тетяна Горбатко представлятимуть місто Дніпро на всеукраїнському конкурсі для моделей Plus Size. За звання найкращою загалом змагатимуться 20 дівчат з усієї України. І зараз у нас іде така шалена підготовка. У нас будуть бомбезні хореограф-постановщик Макс Єжов. У нас гарні стилісти України. Також для нас шиють сукні. Весільні сукні буде 2020, це нова колекція, ми будемо її представляти. Я беру вперше і все-таки моя робота за стільки років. Я вперше братиму участь у подібному конкурсі. Бачу, що моя робота за 4 роки моделінгу не була марною. Для мене сама участь у конкурсі дуже цінна. Я дуже щаслива. Якби ще 4 роки тому Тетяні хтось сказав, що вона буде моделлю та представлятиме Дніпро на всеукраїнському конкурсі краси, вона б ні за що не повірила. Дівчина зізнається, тоді у неї було багато комплексів із приводу зовнішності. Я фотографую з літ 10. Мені дуже завжди подобалося фотографуватися. Я фотографуюся років 10. Мені завжди дуже подобалося фотографуватися. Але коли я почала гладшати, мені батьки говорили, треба схуднути. Я бігала, займалася спортом, постійно худла. Хлопці у мене такі були, що казали, треба схуднути. І мене це дуже зачепило. І коли я дізналася про моделі для дівчат Plus Size, для мене це був порятунок. Я подумала, все, йду туди, зараз усім покажу. Сьогодні за плечима що у Тетяни, що у Вікторії. Участь у показах мод, зйомки у рекламі, модні фотосесії. Завжди залишатися у формі дівчатам допомагає правильне харчування та заняття спортом. Зараз красуні зізнаються, дивляться на себе вже по-новому. Я змінила свої погляди на життя, що я повинна робити те, що мені подобається, від чого я кайфую. І не треба робити того, навіть в спілкуванні з людьми, я не повинна спілкуватися з тими людьми, які мені неприємні, тому що вони тягнуть на дно. Найголовніше, зараз я зрозуміла, що потрібно приймати себе. Найголовніше, що я зрозуміла, це те, що треба собі подобатись. Це не значить, що треба себе сприймати, що ось я така і все. Треба сприймати себе такою, як є, та плюс працювати над собою, займатися спортом, постійно розвиватися. Я хочу давати поклик дівчаткам, що вони не повинні соромитися того, що їм дає життя. От мені дало життя такий крок, що тобі треба йти на цей кастинг, приймати участь у цьому конкурсі. Так, страшно. Скажу чесно, було страшно. Я не знала, як я буду проходити цей конкурс, але я туди пішла. Не бійтеся і ви ставити собі високі цілі та досягати їх, як це роблять дніпровські моделі Plus Size Вікторія Сковоронська та Тетяна Горбатко. Бажаємо дівчатам гарного виступу на всеукраїнському конкурсі та до зустрічі на Міс Всесвіт Plus Size.